Мабуть, ви нерідко зустрічали на автомобілях зображення отцього Христа. На дорогах України таких автівок чимало. Малюнок такого типу Христа можна зустріти не тільки на машинах. Його наклеюють на стіни під час освячення дому, ним прикрашають книги, його кріплять на пляшки з освяченою водою. До цього зображення звикли, а походить воно з одного дивовижного місця в Києві, яке наприкінці 19 століття за особливим божим промислом неначе проквітло прекрасною квіткою з глибин забуття. Нині тут дуже гамірно. Машини поспішають жвавим бульваром Дружби народів, який проклали колишнім річищем Неводиці. Річки, що в давнину впадала в більш повноводну Либідь, а тепер ледь помітним струмочком тече трубами під асфальтом. У давньоруські княжі часи тут росли густі ліси, в яких водилася дичина. І над долиною, де нині так шумно, на Бусовому пагорбі, син Ярослава Мудрого, київський князь Всеволод, збудував заміський палац, який увійшов у історію як Красний двір. Є традиція, яка розповідає, що там київські князі і бояри здійснювали полювання на звірів. Від того начебто пішла назва звіринець. Там звірі водилися, на них полювали. І, може, і не випадково потім там Всеволод Ярославич збудував свій Красний двір, бо місце було хороше, розкішне і вже якоюсь мірою обжите. Ніхто вже не скаже, чи знав князь, що поряд з Красним двором є давній печерній монастир з ченцями-затворниками. І, може, саме тому облаштував тут заміську садибу. Хотів мати й душевну відраду поряд з обителлю. Чи, може, це сталося випадково? І ченці, які оселилися на цьому місці ще за часів князя Володимира, і далі мирно молилися в давніх печерах, незважаючи на гучні князівські полювання. Дивно, але літописи майже не згадують про цей монастир в урочищі Звіринець. Наші археологічні розкопки, які ми провадили там на території ботанічного саду, в околицях Звіринецьких печер, жодної будівлі, яка б хоч віддалено нагадувала церковну, ми не знайшли. Мені здається, що печери давні були зв'язані все-таки з Видубецьким монастирем. Можливо, це був все-таки в ті давні часи якийсь більш-менш єдиний комплекс. От таким ми бачимо Київ з пагорба над печерами. Нині це сучасне місто, забудоване багатоповерховими будівлями в зухвалому модерновому стилі. Але саме в цих хащах елітних забудов особливою, елегантною красою виділяється Звіринецький Свято-Михайлівський чоловічий монастир. Складно повірити, що всі ці різноманітні церкви, каплиці, калійний корпус, які, наче дорогоцінне каміння в архітектурному намисті, стоять на невеличкому клаптику землі над історичними печерами. Кожна будова обителі викликає захват у любителів стародавньої архітектури. Тут можна милуватися деталями різьблення по каменю, литвом у бронзі, ковальськими витворами, які чудово гармоніюють із столярним мистецтвом. Усе продумано, усе вдало пов'язано з ландшафтом. Ще зовсім недавно цей пагорб був хаотично забудований невеличкими будиночками з сараями та дровітнями. І тільки невелика земельна ділянка біля входу до Звіринецьких печер належала музею історії Києва. Так було, аж доки на початку 90-х років минулого століття не прийшли сюди ченці з Іонівського Свято-Троїцького монастиря, що розташувався в ботанічному саду імені Гришка. Нинішній намісник Звіринецького монастиря, єпископ Іванківський, вікарій Київської єпархії Касіан з братією, поклав початок відновленню цієї обителі, розповідає чернець Звіринецького монастиря архімандрит Леонтій. Попервах, нам було дуже важко.
Перша братія ютилася в невеличкому будинку. 22-й участок, ділянка на вулиці Мічуріна. На її місці зараз стоїть новітній корпус, там мешкає вся нинішня братія. Там же перші молебни здійснювали, а вже згодом, коли була отримана домовленість із музеєм історії Києва, співробітники побачили, що монахи не руйнувати сюди прийшли святиню, а дійсно підтримувати, облагороджувати її. Вони погодились на відновлення тут, з Вернецької обителі, повноцінного монастиря. З 97-го року в Печерках під цим храмом всіх преподобних отців з Вернецьких була здійснена перша божественна літургія. Витончений розпис у давньоруському стилі прикрашає нартекс притвор перед входом до Звіринецьких печер. Саме тут ми бачимо настінне зображення святих угодників Божих, які несли свій подвиг на цьому святому місці. Уславлений святитель Леонтій. На початку 11 століття Леонтія висвятили на єпископа міста Ростова. Ще один ігумен Звіринецького монастиря, святитель Михаїл, згодом очолив архієрейську кафедру в давньоруському місті Юр'їв, що на річці Рось. Тепер це місто називається Білою церквою. Звіринецькі печери дали і єпископа Мину, якого покликали на кафедру міста Полоцька. Преподобні Маркіан, Софроній, Климент, Мануїл – святі ігумени Звіринецькі. Вони були взірцем чернечого подвигу і надихали братію на спасіння душі в молитві та смиренні. До печер входять без поспіху, із благоговінням і молитвою. Це місце великого подвигу людей віри. Зліва одразу можна побачити печерну поховальну камеру. Тут спочивають останки безвинних страждальців, що загинули в Звіринецьких печерах 1096 року під час Половецької навали. Тоді ж були пограбовані та зруйновані й пишний княжий Красний двір, і смиренний Звіринецький Михайлівський монастир. Половці завалили вхід до печер, і люди, які разом із ченцями тут заховалися, померли від спраги, голоду та нестачі повітря. Правда, є припущення, що трагедія сталася пізніше, під час татаро-монгольської навали, і допомогти печерянам ніхто не міг. Від тої днини зупинився час у Звіринецьких печерах, заховавши дорогоцінну таємницю святості та трагедії далеких віків. Наприкінці 19 століття тут, на Звіринці, одна з місцевих жительок, яку звали Феодосія Матвієнко, дуже часто бачила протягом дня веселку, яка спускалася з неба просто до частини цього пагорба. Окрім того, у своїх сновидіннях вона часто бачила людей, які приходили до неї і просили її про молитви. Люди ці були вбрані в білий одяг, і було зрозуміло, що вони просять саме про заупокійну молитву. Якось після сильних злив, які йшли безперестанно протягом кількох днів, у цьому пагорбі стався зсув і відкрився вхід до підземелля. Феодосія розповіла і про ці видіння, які були в неї раніше, і про цей зсув своєму духівнику, одному з насельників Свято-Троїцького Іонинського монастиря, який розташовувався тут неподалік, з іншого боку Звіринецького пагорба. І духівник благословив її спуститися в ці підземелля. Те, що вона побачила там, звісно, вразило її свідомість. Потім слідом за нею спускалися її ченці, насельники Іонинського монастиря, і історики, і археологи. Але першою людиною, яка в новітні часи відкрила всьому світу таємницю Звіринецьких давніх печер, була проста, благочестива жінка Феодосія. Жінці
Страшно було одній спускатися в темряву. Проте не пошкодувала Феодосія, що послухалася духівника, бо побачила печерні ходи, подібні до Києво-Печерських, а в них велику кількість непохованих останків людей. Господи Боже мій, упокій душі спочилих рабів твоїх. Тут вона вперше щиро помолилася за невідомих їй небіжчиків і швидко побігла до монастиря, благаючи отців відслужити панахиду за страждальцями. Так вперше відкрилися звіринецькі печери, і ченці увійшли в їхню глиб, аби відродити тут служіння Богові. Це вже потім кияни та прочани з усіх країв почали масово відвідувати святе місце. В богоборчі часи більша частина мощей давніх подвижників цих пещер була або знищена, або вивезена в музейні сховища чи археологічні запасники. Лише невелика частина мощей глав давніх подвижників зберіглася тут або була віднайдена при повторних розкопках, як, наприклад, глава цього невідомого подвижника. Чи поховання преподобного Федора Каліки? Ми можемо бачити назву над місцем поховання та ковчежі з його мощами. Це слово «каліка» означає мандрівник, паломник чи прочанин, людина, яка багато мандрує. Це слово походить від давньоримського «каліги» чи «каліги», особлива назва взуття, щось середнє між чоботами та сандаліями, яке широко вживано було в Середземномор'ї того часу. Тут і Андроник-печерник. Його послухом було копати братські келії та крипти для поховання спочилих. Печерниками також називали тих, хто ніколи не виходив на поверхню. Тут спочиває преподобний Іоанн, чернець, подвигом якого було молитовне стояння перед Богом у пості та молитві. Збереглося й місце поховання святого Климента, ігумена Звіринецького. Він був присутнім при перенесенні чудодійних мощей преподобного Феодосія Києво-Печерського. А знаємо ми про їхні імена та труди завдяки зараз вже малопомітним написам на глиняних стінах печер над місцями поховання преподобних. Ось ми бачимо поховання ігумена Клімента, над ним виконана молитва «Помяні, Господі, душу раба свого Клімянтія ігумена». І окрема підпис, чия це могила? Клімянтія ігумена Звіринська. На жаль, на початку 90-х років 20-го століття частина напису була втрачена через необережне використання гострих матеріалів. Нам невідомо, хто залишив ці надписи, хто з ченців був письменний. Є припущення, що це ігумен монастиря Климент. Але вдивімося в літери. Ці графіті дуже подібні до тих, які зробили побожні віряни на стінах Софії Київської. Дослідники кажуть, що частіше за все такі графіті креслили ножем. На той час грамотою володіли чоловіки високого стану, а отже, носили, як це було прийнято, на поясі зброю. Тому могли залишати на стінах акуратні, дрібні написи лезами. А в Звіринецьких печерах літери великі, розгонисті. Видно, що виконували напис чимось гострим, але не ножем. Звіринецькі печери викопані в давніх льосових породах. Це доволі пластичний, м'який матеріал. І для написів на цій поверхні монахи використовували спеціальні дерев'яні стілоси. Гострі пристосування для того, щоб написи були доволі глибокими, а края цих заглиблень вони були округлі, щоб не руйнувалися і не осипалися. Чернець, що копав печери, скоріше за все й залишив ці написи. Це свідчить про смирення монаха, який хоч і був письменним, але виконував просту і важку роботу.
Зараз ми з вами знаходимося в самому серці давньоруської цієї обителі, в вівтарі печерного храму. Ось ці царські врата. Крізь них священнослужителі, як і майже тисячу років тому проходили в цей вівтар, ставали до служіння літургії. Давньоруський звіринецький хрест Голгофа зображений цими престолом. Простий чотириконечний хрест стоїть на узвищі, що символізує Голгофу. І надписи «Ісус Христос Ніка». Пряме свідчення того, що тут були монахи, що вони мешкали тут і жили братським монастирським життям, можуть слугувати написи над жертовником печерного храму. Вони озаглавлені так – «Ігумені Звірінці». І читаємо імена – Левонтія, Маркіана, Міхаїла, Сафрони, Міни, Клімянтія, Мануїла. Саме звідси походить те зображення Христа, яке ми бачимо на автомобілях, у домівках. Рука ченця з побожною любов'ю накреслила його на глиняному склепінні найдавнішої підземної церкви Русі. І тепер він вийшов назовні, щоб освячувати силою віри все, що оточує сучасну людину в пошуках Бога. Через 800 років у цьому храмі відновили богослужіння. Але ненадовго, бо внаслідок гонінь на церкву, під час прагнення безбожників знищити християнство, у 30-ті роки 20-го століття лампада тут згасла. У 90-ті роки минулого століття ченці знову ввійшли до печер і відродили служіння Богу на святому місці під землею. Вийшовши назовні, ми знову опиняємося на монастирському подвір'ї. Тут бачимо карту печер. Нічого дивного не помічаєте? Справжньою загадкою є те, що печери закільцьовані. Те ж саме спостерігаємо й у печерах Києво-Печерської лаври. Але як це можна було зробити глибоко під землею, з примітивними лопатами та копачами у світлі факелів, не маючи навігаційних приладів? Це не може не дивувати. Проте поки що на цю загадку відповіді немає. Над входом у печери розташовується зовні невеликий, але напрочуд місткий храм на честь преподобних отців Звіринецьких. Церква збудована з природного каменю і нагадує кіпрські купольні базиліки. Інтер'єр храму скромний, проте тут усе в деталях. В око впадає білий, вапняковий, різьблений іконостас. А далі – чудовий, витончений церковний розпис. Особливістю церкви є приміщення поруч із входом до храму. Це каплиця Пречистої Богородиці. Прикрасою каплиці є точна копія однієї з найшанованіших святинь Афону – ікони Божої Матері Скоропослушниця. 2009 року список з цієї чудотворної ікони, що написали в Дохіарському монастирі на Святій Афонській горі, урочисто передали Звіринецькому архангело-михайлівському монастирю. Відтоді він перебуває в цій спеціально облаштованій невеличкій каплиці, яка навіть внутрішньо повторює інтер'єр того бічного вівтаря, який розташований в Дохіарському монастирі. Красень собор краще почати роздивлятися з вулиці Мічуринської, що біжить повз кремезні стіни монастиря. Саме тут урочистий вхід до величної церкви, збудованої в псевдо-романському стилі. Собор має два яруси, і вірянин спершу входить до дивовижного нартексу, прикрашеному чудовими композиціями з майоліки, які провіщають нам про Боже царство.
як крізь тріумфальні ворота з керамічними деревами, вірянин, піднімаючи сходами, входить до нижнього хрещального храму на честь святителя Іосафа Білгородського та священномученика Іосафа Могилевського. Святитель Іосаф Могилевський був подвижник відновлення чернечого життя при Звіринецьких печерах на початку ХХ століття. Тоді його знали як князя Володимира Давидовича Живахова. Сам князь Живахов був почесним попечителем Звіринецького скиту на початку ХХ століття. Коли вибухнула на цих землях революція, безбожна, атеїстична, він не бачив для себе ніякого іншого вибору, окрім як заявити перед лицем усіх людей про свою любов до Бога і прийняти чернечий постриг. Тут, у Звіринецькому монастирі, його постригли винок із ім'ям Іоасаф, на честь його далекого предка чудотворця, який також був прославлений на початку ХХ століття, Іоасафа Білгородського. Згодом Іоасаф Живахов був зведений у стан єпископа. Так, ми зображаємо його на сучасних іконах у святительському одязі. Господь призначив йому шлях мучеництва та сповідання. З майже 10 відведених йому Господом років в єпископському служінні, майже 7 він провів у різних засланнях, в'язницях і таборах. І врешті, 37-го року, його розстріляли. Церква вшановує його як священномученика. В око впадає білий, різьблений у візантійському стилі іконостас, значе відлитими із золота іконами. Посередині храму доволі великий басейн баптистерій для хрещення дорослих. Храм замиловує дуже ніжним розписом склепінь і стін. Темою зображень є сцени зі Святого Письма. Неяскраві кольори створюють враження, наче стіни розписували акварелью. Ніжні, ретельно виписані орнаменти породжують атмосферу святковості, споглядання негучної радості, які так характерні для справжнього християнського духу. З хрещальної церкви сходи піднімають прочанина до головного собору або кафолікону обителі. Це храм на честь Пресвятої Богородиці заради її чудодійної та особливо шанованої на звіринці ікони усіх скорботних радість. Височезний трикупольний кафолікон сповнений світла й повітря. Його мармуровий у візантійському стилі іконостас організує простір і стає точкою початкового огляду церкви. Саме в ряду образів вівтарної перегородки розміщується чудодійна звіринецька ікона Божої Матері усіх скорботних радість, уславлена багатьма чудесами, які й донині йдуть від неї Божою милістю. Над усім простором церкви піднімається чудове мозаїчне зображення Христа Вседержителя. Його фігура заповнює більшу частину півсфери конхи над вівтарем. Неможливо не вдивлятися в цей образ. У ньому все прекрасне. Золото сяє в сонячному волосі й одязі. Витончений орнамент в'ється темно-синім німбом навколо голови, нагадуючи про красу Небесного Царства, що приніс нам Господь. Але найбільш приваблюють очі Спасителя. Вони наче дивляться повз людину. Одразу згадуються настанови давньоруських іконописців про те, що образи краще писати так, щоб очі на зображенні Христа не дивилися прямо, бо страшно зустрітися з поглядом великого судді. Під зображенням Вседержителя у вівтарі мозаїчна композиція причастя апостолів. У візантійській урочистості біля трапези зі святими дарами на два боки двічі зображено Христа як великого архієрея, який одній групі апостолів подає в причастя божественне своє тіло під виглядом хліба, а іншим
подає чашу з божественною своєю кров'ю під виглядом вина. Для створення мозаїки використовують смальту. Це кольорове скло, яке подрібнюють на маленькі шматочки тессери. Завдяки їм мозаїка на стінах собору виблискує різнобарвним дорогоцінним камінням, створюючи враження, що людина потрапила у священний простір Божого царства. Це враження підсилюють орнаменти і візерунки, що вкривають наче найцінніше гаптування склепіння церкви. Розписи стін доповнюють картину Божого піклування про земну людину. Вони у формі іконопису розповідають євангельську історію та крок за кроком ведуть до прагнення бути з Богом у мирі, позбуваючися пристрастей і гріховних вчинків. Саме це – основне завдання кожного ченця, на якого рівняються й світські люди. Цей монастир проквіт із темряви печер, як найгарніша квітка, що прикрашає собою різнобарний квітник давнього міста. Та все ж найціннішими тут залишаються люди. Це вони створюють монастир. Бо без ченців обителі не буває. Вони і є основою краси цього місця, бо відтворюють своє прагнення раю навколо себе. Звіріницький хрест вийшов назовні заради нас, тих, хто горниться до святині, перебуваючи в буденних справах, заробляючи на хліб і виховуючи дітей. І нині він у своїй простоті став прикрасою наших простих, щирих вчинків заради Бога.